мене так взагалі і немає фоток там, де він один, тому що ми завжди разом всюди. А ця фотка, я її зробила з скріну. Це була остання його сторіс, коли він знаходився в Маріуполі, і я зробила собі скрін і зробила таке фото. Свого чоловіка Володимира Олена описує так. Мій чоловік – це та людина, у котрого все добре. Навіть тоді, коли він був в Маріуполі, коли Маріуполь вже був оточений в подвійному кільці, він завжди казав, що в нього все добре. У березні 2022 року, після чергового сильного обстрілу міста, Олена виїхала з Миколаєва. Володимир у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти перебував у Маріуполі. Вже в березні зв'язок почав зникати. Почав зникати, було таке, що хлопці по 3 доби не виходили на зв'язок. І вже з 14 березня зв'язок зник. З нами зв'язувався хтось один, і були такі смски або плюс, або 450. Попри те, що з новин знали, ситуація у Маріуполі критична, Володимир та його побратими завжди говорили, що все добре, розповідає жінка. 12 квітня 2022 року Олена отримала повідомлення від чоловіка, потім і телефонний дзвінок. Я розумію, що мені не можна плакати, бо мені потрібно його підтримати. Він каже, як ви, що ви? Я кажу, у нас все добре, за нас не переймайся, у нас все добре. Він сказав, що ситуація важка, що немає їжі, немає боєприпасів. Вони якось там піймали інтернет і побачили, що деякі хлопці вже потрапили в полон на той момент. Він сказав, я не знаю, що з нами буде, але все буде добре. Це була крайня розмова подружжя. Намагалась підтримати чоловіка, говорить Олена. А після того, як обірвався зв'язок, відчула, що тепер не скоро почує Володимира. У мене отак текли сльози, і я йому просто казала, я тебе прошу, тримайся. Ви повинні жити, ви повинні всі вижити, ви маєте жити. І завжди, коли була можливість, коли він телефонував, мені було важливо сказати, що я дуже його люблю. Після потрапляння в полон підрозділу у військовій частині Олені повідомили, її чоловік зниклий безвісти, ймовірно, у полоні. Звертались до всіх відповідних інстанцій, шукали інформацію в соціальних мережах. В серпні 22-го року звільнений з полону військовослужбовець підтвердив – бачив Володимира. І він каже, він живий, я його бачив, все добре, він живий. І назвав мені його місце утримання. З того дня, з 3 серпня 2022 року, я знаю, де знаходиться мій чоловік. За 2 роки не було ані телефонних дзвінків від чоловіка, ані листів, говорить Олена. Ми згуртувалися, ми в'яжемо сітки, ми шиємо одяг, ми шиємо прапори, ми відкриваємо збори, ми намагаємося жити, намагаємося триматися в купці і підтримувати один одного, бо це дуже важко. Дуже важко, коли ти, не можеш нічого зробити, не можеш зробити, щоб їм якось допомогти облегшити життя їхнє. Разом із родинами полонених Олена організовує акції нагадування. Говорить, так намагаються звернути увагу міжнародної спільноти до питання необхідності обмінів. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.